Більше сталі в очах, більше вогню в серцях. Розправте плечі і ходіть так, щоб зі спини було видно, що йде князь, а не менеджер. Це все, що потрібно для успіху, особистого і національного. Всі виборчі програми лайно. Вони не допоможуть людям зі згаслими очима. Ми – нащадки повстанців. Наші діти будуть бійцями, князями і вождями, а не брокерами. Те, що чверть нації готова голосувати за бухгалтера з повадками офіціанта, свідчить про глибину морального падіння. Наприклад, євреї обирають собі прем'єрами колишніх терористів або колишніх спецназівців. Американці голосують за президентів, які обіцяють зберігати світове домінування Америки будь-якими засобами. А ми хочемо собі плюшевого, нещасненького президентика, щоб він нас не ображав. Ми – християни, які забули, що християнство смертельне для слабких нервів. Наша релігія народила безліч святих. Вони були дуже різними людьми, але все це були люди з відчайдушністю камікадзе. Ви не знали, що причаститься ліки від страху? Апостоли були буйні хлопці, наша публіка, навіть ще краще. Практикували повну відмову, заперечення, жодних компромісів із владою. Апостол Петро – розіп'ятий у Римі вниз головою. Апостол Андрій – розіп'ятий на косому хресті. Апостол Яків Старший – обезголовлений. Апостол Яків Молодший – скинутий з Єрусалимського храму, розбився на смерть. Апостол Іуда – зварений у киплячій олії. Апостол Пилип – розіп'ятий вниз головою. Апостол Варфоломій – з живого здерто шкіру. Апостол Матвій – здерли шкіру. Апостол Фома – убитий стрілою під час молитви. Апостол Симон Зелот – розіп'ятий. Апостол Іоанн – єдиний, хто помер своєю смертю – в ув'язненні. Якщо смерть в ув'язненні, можна вважати своєю смертю. Це треба вивчити і повторювати, як молитву. Щодня і заздрити такій смерті. А ви гадали, що християнство – це про душевний спокій? Така наша традиція, яку ми зраджуємо щоразу, коли боїмося піднятися на страйк, коли дозволяємо повчати себе іноземним чиновникам, коли голосуємо за блідих м'ямликів, коли кидаємо на призволяще придністровських українців, коли перестаємо плакати по втраченій ядерній зброї і сумувати за майбутньою величчю. Дітей треба вчити не виживання, а перемога. Україна стоїть на початку своєї історії, тоді як інші нації свою історію в цілому завершують. На нас дивиться Бог. Хіба цього недостатньо для подвигів?